Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун, сурдопереклад Надія Коцовська. Жителі селища Скала-Подільська Борщівського району вимагають забезпечити їх цілодобовим водопостачанням. Петицію про це зареєстрували на сайті громади, каже житель селища Сергій Бондарчук. За його словами, близько 3 років люди, які живуть у центрі Скали-Подільської, не мають води. Її набирають в джерелі, що за 2 кілометри від селища. Чому склалася така ситуація та що кажуть у селищній раді, знає Анастасія Чичко. Наталія Кавковська живе у 2-поверховому будинку в центрі Скали-Подільської. Жінка каже, у неї вода є лише вночі. Оце є душова кабінка води, бо немає, як дитину миємо в тазікові. Самі миємося, зараз жара, ще й тим більше пандемія, ось коронавірус. Ми не можемо ні помитися. Це от ми ведемо образ життя нічний. Вночі тільки лише появляється година, друга появляється вода. У цьому ж будинку на 1-му поверсі разом із сином живе Ярослав Потурняк. Пройдіть сюди, будь ласка. На даний час 2 година дня, води немає. Вчора після обіду ми приїхали з Тернополя і так води й не було. Воду привозимо з басону. Джерело це знаходиться на старій скалі, далі десь на відстані більше 2 кілометрів. І це раз на 2 дні потрібно їхати. За водою. Додаткові витрати, так постійно буса потрібно мені заправляти, щоб 2 рази поїхати, це на 40 гривень. На початку червня житель Скали-Подільської Сергій Бондарчук зареєстрував петицію на сайті громад про безперебійну подачу води. Якщо вона набере 200 голосів, її мають розглянути на сесії селищної ради. Наразі там 73 голоси. Декілька разів спілкувався особисто з головою, він мені казав, треба трошки почекати, потім ще почекав трошки, потім дивлюся, на що чекати, треба писати петицію, бо тому що то чекання буде дуже довго. Начальник Скала-Подільського комбінату комунальних підприємств Юрій Альбертович каже, раніше в центр міста воду подавали з водонапірної вежі та цієї свердловини. У 2017 році вежу визнали аварійною, відтоді водопостачання було лише зі свердловини. Вежі знаходилися от на території Дінтер України, тут зараз забудовано. От тут зараз в них склади. Вони коли розвалили цю вежу, тому що вона була признана, є документація в селищній раді, що вона була аварійна. Коли признали її аварійною, вони її розвалили. Замість вежі вони купили це обладнання, яке є в свердловині. Недостатньо, тому що коли була вежа, був природній тиск. Вежа була 75-кубова, її тоді хватало. За словами голови Скала-Подільської селищної ради Віктора Мирончука, щоб подавати воду у центр селища, в листопаді минулого року відкрили свердловину, яку викопали у 80-х роках. Вона потребує ремонту, каже Віктор Мирончук, а це близько 200 тисяч гривень. За словами чоловіка, раніше її не відновлювали, бо не мали коштів. Сьогодні на сесії селищної ради з бюджету виділили 35 тисяч гривень. Відгукнулося багато підприємців і підприємств, які нададуть, які закуплять за свій рахунок обладнання. Плюс селищного бюджету буде виділено кошти. Якщо центр Скали має 1 свердловину і в нас недостатня кількість води, то колишнє військове містечко, там є 4 свердловини. І їх більше, ніж достатньо для того, щоб ми могли мати воду в центрі Скали-Подільської. Ми 1 свердловину. Ми відновили, провели аналізи, води там достатньо і вода хорошої якості. Віктор Мирончук каже, ремонт свердловини планують завершити до кінця червня. Анастасія Чичко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина. У центрі міста, де немає води, є 7 багатоквартирних будинків і 16 приватних, каже Віктор Мирончук. Загалом, за його словами, в селищі проживає близько 4,5 тисяч людей. У Тернопільському благодійному фонді «Майбутнє сиріт» започаткували новий соціальний проєкт «Наша теплиця». Про цю ініціативу розповів голова цього фонду Андрій Назаренко. Там вирощують овочі та зелень. Вже дочекалися першого урожаю руколи. Урожай із теплиць виставлять на благодійний аукціон. Кошти підуть на потреби фонду, каже Андрій Назаренко. Це ресурсний центр благодійного фонду «Майбутнє сиріт» у Петриках, що біля Тернополя. На його території є 2 теплиці, кожна 32 метри квадратні. Тут помідори, перець, салат, шпинат. Щодня за рослинами на волонтерських засадах доглядають учасники фонду. Сьогодні це 3 випускників інтернатів. Сьогодні наше завдання – зібрати цю траву,
яка заважає Берцю і з цієї сторони, і з цієї сторони. Так, щоб ну і просапати. Владу Пузакову сьогодні 18 років. Перед святкуванням він хоче встигнути підв'язати помідори. Долучився землю цей розкидати, допомагав цей помідори підливати. Ще цей воду набирав. Поки що цей підв'язую помідори. Та вітамінів є багато і користі. Я перше навчався в корпусі до четвертого класу. Потім навчався ще тут в Автомополі, в Сертинцю. Цей, ну, бо мене забрали звідти, потім перевезли сюди. Десь навчався, тут закінчив п'ятий клас, а потім вже мене забрали до Бержан. Я б хотів постаратися якось виїхати за кордон, ну, в Штати. Василь Деркач – випускник Бережанської школи-інтернату. Він працює рієлтором у Тернополі. Прийшов, щоб доглянути розсаду болгарського перцю. Все, що ми робимо, це навчаємося, щоб в майбутньому це можна було використати і долучитися, зробити щось своє з тієї теплиці. Мрію відкрити свій бізнес, мережу швидкого харчування і ремонту телефонів по 10 точок в області. Володимир Яворський підливає рослини та стежить за температурою у теплицях. Чіпляю градусник, щоб слідкувати за температурою в теплиці. Рослина має, щоб не жарко було, до 35 – то вже дуже жара. Має бути до 25 градусів тепла в теплиці, щоб росла гарна рослина. Проєкт «Наша теплиця» стартував у квітні 2020 року. Коштами допомогли меценати із Сполучених Штатів Америки. На закупівлю та облаштування двох теплиць витратили майже 50 тисяч гривень, каже голова благодійного фонду «Майбутнє сиріт» Андрій Назаренко. Ідея була моя. З урожаєм ми плануємо виставляти в соціальні мережі, пропонувати небайдужим людям придбати в нас дану продукцію. Вже маємо перші навіть результати вчора. Ось і цим самим отримувати кошти для того, щоб їх назад вкладати чи в теплиці, чи в благодійні програми благодійного фонду. Якщо перший етап проєкту буде успішний, кількість теплиць збільшать. Виручені гроші спрямовуватимуть на діяльність благодійного фонду «Майбутнє сиріт». Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Благодійний фонд «Майбутнє сиріт» створили 4 випускники вишів Тернополя, колишні вихованці Коропецької школи-інтернату для дітей-сиріт. Зареєстрували фонд 26 квітня 2006 року. Волонтери фонду адаптовують вихованців та випускників інтернатних закладів Тернопільської області до самостійного життя. Поліцейські відкрили кримінальне провадження через порушення карантинних вимог у Баворові Тернопільського району. Про це сьогодні повідомив начальник Тернопільського відділу поліції Володимир Герасимів. За його словами, людей можуть оштрафувати від 17 до 51 тисячі гривень. Нагадаю, у Великогаївській об'єднаній територіальній громаді коронавірус лабораторно підтвердили в 34 людей, розповів епідеміолог Володимир Паничев. Це жителі сіл Великі Гаї, Застав'є, Баворів, Прошова та Дичків, які попри карантин святкували ювілей. Також COVID-19 виявили ще в 6 людей, які були на святкуванні. Це жителі Тернополя та Козівського району. За словами Володимира Герасимєва, на ювілеї були 50 людей. Він відбувся в орендованому приміщенні їдальні. Наразі триває досудове розслідування за першою частиною 325 статті Кримінального кодексу України. Це порушення карантину. Окрім штрафу, вона передбачає також арешт до 6 місяців, обмеження волі до 3 років або ж позбавлення волі на той самий термін. Нагадаю, через цей випадок у Великогаївській громаді посилили карантин, розповів голова громади Олег Кохман. За його словами, там закрили всі дитячі садки, відмінили автобусні рейси. Діє масковий режим, не працює амбулаторія сімейної медицини села Баворів, людей консультують по телефону, у разі потреби до них виїжджає сімейний лікар. Також магазини працюють за скороченим графіком до 19-ї години. Також у селах Баворів та Застав'є працівники пожежної рятувальної служби області вчора провели дезінфекцію. До 6 років можуть ув'язнити 35-річного тернополянина, який крав велосипеди. Про це повідомив заступник начальника Тернопільського відділу поліції Сергій Гатанюк. За його словами, суд обрав йому міру запобіжного заходу – тримання під вартою з можливістю внесення застави 42 тисячі гривень. Сергій Гатанюк каже, чоловіка підозрюють у 8 крадіжках, збитки яких зазнали власники велосипедів – від 2 до 15 тисяч гривень.
На цих кадрах ви бачите відео з камер спостереження в одному з будинків Тернополя, на якому видно підозрюваного. Протягом 2020 року на території міста Тернополя було скоєно серія злочинів, в ході яких викрадалися велосипеди. Злочинець проникав в під'їзд і за допомогою інструментів обрізав трос-замок, який фіксував велосипед. З метою уникнення кримінальної відповідальності він використовував змінний одяг, а також закривав свої риси обличчя за допомогою бандани. Працівниками карного розшуку було отримано інформацію, що до даного злочину причетний громадянин, раніше судимий, який звільнився з місць позбавлення волі у 2019 році. В ході проведення санкціонованих обшуків по місцю проживання підозрюваного були вилучені речові докази, а також одяг, який він використовував під час вчинення даних злочинів. За даними фактами, відкриті провадження за статтями 185.3 та стаття 185.2 Кримінального кодексу України. Зараз, за словами Сергія Гатанюка, оперативники встановлюють, де чоловік продавав велосипеди. Є інформація, що підозрюваний через підставних осіб здавав їх до ломбардів. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться вже о 19:00.